Розглядати запобіжний захід для Василя Лилика розпочали об 11:40. Підприємець Олег Юник, якого вимагали гроші, на суд не прийшов. Прокурор Віктор Оскоріб каже, в апеляційній скарзі просять повернути підозрюваного під варту без можливості внесення застави або ж під заставу майже 7 мільйонів гривень. Василя Лилика представляли двоє адвокатів – Микола Ходень та Віталій Корпало. Віталій Корпало каже, просить суд відмовити в задоволенні апеляційної скарги, адже його клієнт співпрацює зі слідством та не переховується від правоохоронців. Чи добровільно ви видали транспортний засіб, інші речі, які було б зазначено в ухвалах слідчих суддів щодо проведення у вас огляду помешкання чи обшуку? Так. Чи намагалися ви втекти? Ні. Також адвокат Віталій Корпало каже, його клієнт фінансово утримує членів сім'ї. Скажіть, будь ласка, чи є у вас на утриманні члени родини? Якщо так, то який їх вік і з ким вони проживають? Двоє дітей, теща, бабуся. 82 роки. Після цього судді відправляються на перерву. Дебати розпочинає прокурор Віктор Оскоріб. Усвідомлюючи тяжкість злочинів, які йому інкримінують, і розмір покарання, якому загрожує випадку визнання його судом, він може умисно пораховуватись від органів досудового розслідування та суду. Після дебатів суддя Віктор Серновський оголошує ухвалу. Апеляційну скаргу прокурора Тернопільської окружної прокуратури Орановського на ухвалу слідчого судді Тернопільського міського району суду Тернопільської області від 13 вересня 2021 року залишити без задоволення. Апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора Тернопільської окружної прокуратури Орановського на ухвалу слідчого судді Тернопільського міського суду від 13 вересня 2021 року закрите. Адвокат підозрюваного Микола Ходень каже, до справи долучили скріншоти з відео, яке зафіксували камери спостереження під час підпалу магазину підприємця Олега Юника. Судячи із цього відео, яке долучено потерпілим Юником до матеріалів справи, особа, що вчинила підпал 27.05, це зовсім не та особа, на яку вказувало досудове слідство. Я вважаю, що суд прийняв правильне рішення, правильну ухвалу, врахував всі обставини, які ми виложили в своїх запереченнях. Віктор Оскоріб рішення суду прокоментував так. Ми мусимо прийняти таке рішення, оскільки чинний кримінально-процесуальний закон не дає нам можливості оскаржити його вищій інстанції. Мотиви прийняття такого рішення і підстави, тобто з резолютивної частини, яка була сьогодні оголошена, невідомо. Ми зможемо його опрацювати і надати оцінку після того, як буде оголошений повний текст судового рішення. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.